Давайте не будем больше кидаться камнями и прыскаться газом. У него очень хреново пахнет. Вам и нам. Пожалуйста, сделайте что-нибудь с этим. Думайте. Просто тупо стоять смысла нет. Не надо. Невідомо, хто керує цією акцією, тут немає політичних діячів, тут просто одна молодь. Одна молодь, жодного відомого політика тут немає. Ні такої агресії, тільки мирна акція. Тільки мирна акція. Я вас прошу, вас ніхто чіпати не вийдіть. Вот, вийдіть. Організована група зупинила штурм, тобто самоорганізовані учасники акції. Ну, суперечка між ними мало не переросла в бійку, але поки що штурму не відбувається. Є дві групи людей. Одна група людей настоює, щоб ми йшли на штурм уже. Прямо зараз. Адміністрація президента. Іди зараз на штурм не можна. Ми штурмуємо. Витікайте. Дайте можливість. Ми дуже багато чекали.